Привіт, друзі! Я Дмитро Разумовський, це мій канал «Блог Разумовського». Сьогодні в нас в 19-й годині відбудеться традиційний стрім щочетверга в 7-й вечора на сторінці «Блог Разумовського» у Фейсбук та на ютуб-каналі «Блог Разумовського». Обов'язково переходьте, буде цікаво, тому що тем є багато і вони дуже цікаві. Тим більше після інтерв'ю Богдана, хто дивився, той знає, що інтерв'ю цікаве, є про що говорити. Я хочу нагадати, на минулому стрімі я казав, що таке враження, знаєте, що президент Зеленський і взагалі вся команда його займається тільки от великим будівництвом, і це плюс. Для держави це плюс, коли будуються дороги, коли розбудовується інфраструктура. Але от всі інші галузі, і економіка, і коронавірус, у нас там деякі міста не хочуть виконувати те, що їм говорить центр, і ми про це говорили, воно якось так на другому плані. А в принципі, я вже казав, скоро осінь, і рейтинг падає. Хоча рейтинг довіри до президента, він ще тримається на якомусь такому рівні, але до всіх державних органів, до правоохоронних, до Кабміну, до Верховної Ради, він вже лежить, можна так сказати. І вийшло інтерв'ю Богдана. І якраз в цьому інтерв'ю якраз це все обговорюється. Є багато питань, про які ми поговоримо на стрімі, які я вважаю, це така образа трошки від Богдана. Але дуже цікаво, зараз обговоримо одне питання, це те, що Богдан дав такий натяк, нібито підтвердив, що Єрмак зустрічається і обідає, вечеряє з Порошенком в дорогому ресторані в Києві, в Санахан, і вони там вирішують якісь питання. І те, що підмітив Богдан, я теж це підмітив ще й без нього, це те, що канали Медведчука і Порошенка, вони ніколи не критикують Єрмака. І оцю позицію Гео Лероса, вони практично не висловлюють. А ми знаємо, що Гео Лерос, він нападає на Єрмака, каже, що він там агент ГРУ, корупціонер, хоча він навіть це сказав в Верховній Раді. Але канали якось, Порошенка і Медведчука це обходять. Наприклад, канали Коломойського його критикують. Наш про це говорить так само. Він теж не їхній. А їхні чомусь ні. Але критикують Зеленського, що є маркером. Про це сказав Богдан. От ми більше поговоримо, тому що дуже багато цікавих питань, дуже багато інсайтів і дуже взагалі багато цікавої інформації. Наступне питання. Нарешті в Одесі прибрали цей танкер Delphi. Міністр Криклій запостив, що Delphi поїхав з пляжу. От хочу сказати, знаєте, оце прибирання Delphi – це приклад, як не треба робити. В нормальній державі. Це було би питання там, тижні. В нас це питання півріччя, розумієте? І це питання півріччя, і до цього питання залучені президент, там, міністри, мери на цьому піаряться. Всі, хто може. І це, в принципі, неправильна позиція влади, тому що влада має діяти швидко, якісно, і це має бути прописано документально. В нас це все не відбувається. Є ще багато цікавих тем, але я не буду їх повторювати, тому що ми про них будемо говорити на стрімі. Тому обов'язково приходьте в 7 вечора на стрім, на канал «Блог Разумовського» в Ютубі, на Фейсбук-сторінці «Блог Разумовського». Якщо ви не встигли, то дивіться стрім в записі. А з вами був я, Дмитро Разумовський. Слідкуйте за тим, що відбувається. Будьте здорові та підписуйтесь на канал.